Да, супер. Ітак, сьогодні я хочу продемонструвати своє дослідження, свою презентацію, цей дебагінг нативного коду в Android-аплікаціях. Тобто я хочу поділитися зі своїм досвідом та своїм методом, як зручно можна відлагодити нативний Android. Аплікації в Android можна дебажити за допомогою GDB через термінал, але у зв'язку з тим, що через термінал це робити доволі незручно, було і необхідно знати великий список скорочень та команд, які необхідні для ефективного використання GDB, було прийнято рішення знайти спосіб відлагоджувати наші програми за допомогою будь-якого IDE. Як IDE, я вибрав Eclipse, оскільки він є доволі зручний в користуванні, є простий в встановленні та в налаштуванні. Ну і подальшій роботі, звісно. Ця презентація буде корисна людям, які тісно пов'язані з Android. Вона не буде, на жаль, зачіпати теми відлагодження Android-аплікаціях, написаних на мові Java чи Kotlin. Це суто відлагодження нативних аплікацій, які є написані на C++, тобто це є демони, HAL або бібліотеки. Так. Секунду. Значить, ключові терміни, про які ми сьогодні будемо говорити, це по суті AOSP, це Android Open Source Project, GDB, який ми будемо використовувати, ADB для комунікації з нашим емулятором, чи це буде якийсь пристрій, і також Daemon, HAL, бібліотеки, SDK, Eclipse і Debug символи. Значить, що таке є в нас AOSP? AOSP – це є операційна система із відкритим вихідним кодом, яка підтримується Гуглом. Тобто кожен охочий, хто має на меті втілити певні свої знання чи певні свої програми в Android, може собі скачати, збілдати і подальшим використовувати цей Android. Кожен Android, який є в нашому, наприклад, смартфоні, він є, по суті, створений на базі AOSP. AOSP постійно оновлюється і включає в себе постійно виправлення помилок і певних параметрів безпеки для Android. Якщо говорити про рівні, які є присутні в AOSP, то, по суті, у нас є декілька рівней. Наприклад, на найнижчому рівні це у нас Linux kernel, тобто він напряму має в собі, скажімо так, ядро системи, має також драйвера для комунікації з різною периферією. Також вищим рівнем це є у нас HAL, який, по суті, має на меті з'єднати, скажімо так, Java layer і Linux layer для комунікації, наприклад, з периферією, чи з пам'яттю, чи ще з чимось. Наступним рівнем це, по суті, в нас є нативні ліби, які в собі включають Android Runtime, тобто це є, скажімо так, засіб, який дозволяє перетворити в програмний код в цей код, який зрозуміє kernel на нижчому рівні. На вищих рівнях у нас є, по суті, вже аплікації і Android Framework, тобто аплікації використовують фреймворк, наприклад, там якісь певні менеджери, які допомагають там знайти локацію, доступитися до якихось там даних. Ну, я на наступному слайді покажу більш детально, що є на кожному рівні. Тобто, як бачимо, тобто є певні програми на кожному рівні, якщо візьмемо з найнижчого, тобто на Linux kernel в нас є, по суті, драйвери, це все те, що зв'язано нас напряму з там пам'яттю, камерою, з power management, з Bluetooth і тому подібне. На вищому рівні в нас якраз як те, що я говорив, у нас є HAL, який також має певні процеси, з допомогою яких ми можемо з Java лейеру отримати певну інформацію з це порухати камерою, відтворити певний звук. На вищому рівні у нас є бібліотеки, найбільш поширені це, напевно, OpenGL, який дозволяє промальовувати там 2D-графіку, 3D-графіку, SQLite, WebKit, Surface, які, до речі, ми будемо сьогодні трошки зачіпати. На вищих рівнях це є вже, по суті, фреймворк, тобто, наприклад, контент-провайдер, який дозволяє нам там отримати дані з інших програм, тобто, не знаю, там, отримати якийсь контакт з іншої програми. Activity Manager, який дозволяє там отримати інформацію про наш процес, тобто, як вона працює,
Ну і різні інші. І зверху, звичайно, теж є наш можливо, ну, це є системні апки, ті, що тут написані. Але це по суті є апки, які вже пишуться на Java, Kotlin. От, і це може бути любі ваші. Так, значить, цілею по суті даної презентації є відлагодження демонів, холу і бібліотек. Найбільше акцент я зробив тут на демонів. Тобто, що таке в нас демон? Демон – це звичайний процес, який є, по суті, написаний на переважно там C++. Він стартує, можна його вручну стартанути в системі, а можна стартанути його через init-рці, і він при кожному запуску даної системи буде включатися. Наприклад, він може виконувати певні дії з пам'яттю чи там збереженням якихось файлів і передавати ці дані там, не знаю, там через клієнт-серверну архітектуру на вищий рівень, чи там можливо через GNI, чи ще з якимось способом. HAL це є hardware abstraction layer. Це по суті я вже про нього розказав в попередніх слайдах. Тобто, це є можливість з Java леєру доступитися до нижчих рівних, тобто до Linux, до ядра системи. Ну і бібліотеки – це і нативні ті бібліотеки, які також надають там певний доступ до системних ресурсів. Як видно на рисунках, справа зверху, під рисочкою GNI нас розташовано якраз рівень, про який ми будемо сьогодні говорити, це є Native Libraries, HAL і Native Daemons. Також, як видно на найнижчому рисунку, у нас є kernel, HAL або чи демон доступається через системні коли до кернела. System service, він по суті через сокети, через біндер чи через DNI може взаємодіяти з любим HAL-ом. Ну і звичайно вже наші апки можуть через IP-шку взаємодіяти з system сервісом через біндер. Так, далі я хочу розказати про GDB, тобто, по суті, можливо, хтось не знає, це є GNU Debugger. Що він нам дає? Він нам надає можливість відлагоджувати наші програми, ставити певні брейкпойнти в певних наших місцях, але це все відбувається за рахунок терміналу. Тобто, що GDB надає можливість підключення до любого IDE цього засобу, тобто GDB, і, але якщо говорити іменно про термінал, тобто нам потрібно знати велику кількість команд для ефективного його використання. Також GDB, він є легкий в використанні і підтримує дуже багато мов програмування. Так. Використовується GDB в терміналах. Тобто на першому рисунку ми, ну, найбільш показано, як можна рухатись по коду і, скажімо так, дивитися, як виконується команда. В певний момент часу ми можемо зупинитися, подивитися на певні зміни, які ми вказуємо. Ну і, в принципі, ми можемо виставляти, тобто, якусь певну точку. В рантаймі це не обов'язково робити, наприклад, через IDE-шку ставити, там, скажімо так, кружечок зліва біля коду. Тобто ми можемо це все зробити допомогою командного рядка. Також ми можемо отримати інформацію про всі зміни, видалити де брейкпойнти. Тобто, скажімо так, в терміналі термінал дає можливість нам робити все, що ми робимо в наших IDE-шках. Також тут є, по суті, цей список команд, це є основні команди, які використовуються. Ну, якщо так найбільш загальні команди, це є, по суті, там, напевно, run, break, continue, тобто те, що нам next, те, що нам знадобиться, скажімо так, для базового керування GDB-шкою. Так, приступимо до основи цієї презентації, тобто, що нам потрібно для того, щоб дебажити нативні аплікації за допомогою IDE-шки. Нам потрібно Eclipse. Ну, я вибрав дані презентації, демонстрацію на Eclipse, тому що, як я вже раніше казав, він є доволі простий, зручний, і в ньому немає нічого лишнього. Також нам потрібно GDB. GDB має бути з двох сторін, тобто, воно повинно бути на хості для всіх Unix-системах, тобто для Ubuntu. Він є встановлений автоматично.
списку, випадаючи в списку C++ Debugging Tools. Також в мене на Ubuntu в мене була проблема, що Eclipse не давав мені всієї функціональності, яка мені була необхідна, і тому я був змушений запускати його з-під рута, тобто через sudo. На жаль, я цієї проблеми ще не дослідив, чому так стається, але таке є. Так. Далі нам необхідно налаштувати наші лисенери, тобто для наших аплікацій. Тобто першим кроком нам потрібно зробити ADB forward, TCP порт. Що це означає? Тобто ми повинні зробити, що дані з певного порта на девайсі будуть перенаправлені на певний порт на хості. Тобто, наприклад, з емулятора на наш комп'ютер, на хост. Також наступним нам треба буде визначити ID-шку нашого процесу, тобто PID. Це можна зробити за допомогою ADB shell ps grep і вказати назву нашої аплікації. І також нам не потрібно запустити GDB сервер на таргеті, тобто на нашому емуляторі для конкретної аплікації, вказуючи при цьому ID-шку цього процесу і порт, який ми раніше вказували при команді ADB forward. Наступним це буде приклад, як виконуються ці команди. Тобто ми запустили ADB forward TCP. TCP порт може бути любий, в принципі, ну, крім тих, що не можна використовувати. Потім ми знаходимо ID-шку нашого процесу, це 1664. І потім ми запускаємо вже ADB сервер з таким-то портом і з таким. І у випадку, якщо все успішно, тобто знайдено процес і, скажімо так, ADB готовий слухати певні коли з нашого хоста, то ми отримаємо повідомлення attach і listening on port. Далі, наступним це є вже подальше налаштування Eclipse для цього дебагу. Нам необхідно відкрити спочатку директорію, де знаходиться наш проект. Тобто в даному випадку це буде відкривання директорії з моєю тестовою апкою. Вона і дуже проста, але вона показує, скажімо так, основну можливість. І також я продемонструю також на слайдах дебаг Surface Flinger, тобто системного процесу, який доволі багато чого виконує в AOSP. Також нам не потрібно збілдати нашу аплікацію з дебаг-символами. Тобто що це означає, що нам потрібно, щоб відключити всі оптимізації нашої апки, тобто щоб апка містила дебаг-символи, які необхідні для відладки. Переважно розмір програми зразу збільшується, але AOSP, по суті, білдає програми в двох виглядах, тобто він має як з дебаг-символами, так і без дебаг-символів. Тому нам не прийдеться, скажімо так, білдати апку окремо, додаючи -g опцію. І ми просто можемо, по суті, при використанні AOSP скинути цей бінар, який є з дебаг-символами, в system.bin, тобто там, де лежить наша аплікація. І також нам необхідно налаштувати дебаг-конфігурацію для нашої аплікації. Є крок, який можна робити, але він не є суттєвим. Це, по суті, якщо в нас є наш AOSP, наш Android, і ми боїмося зробити якісь певні некоректні дії і щось знищити, покораптити і тому подібне, ми можемо створити, скажімо так, прихований наш AOSP, тобто це є, по суті, просто лінка на нашу директорію. І тоді ми можемо вже з легкістю працювати із нею і не боятися, що наші дані пропадуть. Далі йде вже, по суті, створення проекту. Тобто що нам потрібно? Нам потрібно включити Eclipse, вибрати новий проект, і в випадаючому списку в C++ нам потрібно вибрати Makefile Project with Existing Code. Наступним нам потрібно заповнити project name. Project name він може бути різним, тобто це не обов'язково повинна бути назва, як називається наша апка. Також нам потрібно вказати локацію, тобто директорію, де лежать сорси нашої апки, і вибрати toolchain, який є доступний в списку. Переважно це завжди Linux GCC на Ubuntu. От. Далі у нас відкривається вікно, по суті, де ми можемо вже дивитися нашу програму, наші сорси. Також нам потрібно відключити білди, бо білдати ми будемо тільки через термінал. Тобто тут проведення степи, як це можна зробити.
просто по суті основне це є відключити uncheck, зробити uncheck use default build command. Також наступним це вже ми конфігуруємо нашу debug конфігурацію. Тобто ми заходимо в вкладку debug S і вибираємо debug configuration. Тоді ми вибираємо C++ remote application. Тобто якщо у вас немає, наприклад, цієї вкладки, це означає, що ви не встановили C++ debugging tools, про які я згадував раніше. Тобто вона за змовченням не існує в Eclipse. Далі ми вказуємо наш проект і вказуємо вже шлях до нашої апки. Тут важливо, що ми повинні вказувати шлях до апки з дебаг-символами. Тобто в OOSP, коли білдається OOSP, є окрема директорія Symbols, і в ній вже лежить наша апка, яка є більше за розміром, але яка містить дебаг-символи для подальшого дебаження. Так, тут ніби все. Ну і ще, звичайно, знову тут так само відключаємо Disable Auto Build. Так, далі ми налаштовуємо connection. По суті, тут як хост, це вибраний localhost, і порт повинен бути цим самим, що ми робили ADB forward. То також 10 тисяч. Ну це, як я вже згадував, це є проста апка. По суті, це є створення однієї змінної, яка ініціалізується, і в циклі вона завжди інкрементується і виводиться на екран. Тобто це відображено, показано для того, щоб відображати, як працює, скажімо так, процес відлагодження на одному потоці з простими діями. Тобто, як видно зліва, а це наш процес, в ньому є потоки, можна відкрити будь-який потік, в даному випадку у нас є тільки один потік. Ми виставили breakpoint на sleep на 9-му рядочку. По суті, він туди зупинився, і в нас справа можна дивитися всі брейкпойнти, які є, які ми виставили умови, код дивитися, зміни, тобто який є тип, яке значення там присвоєно. От, знизу є, по суті, консолі, регістри, тобто також можна в Eclipse використовувати термінал, тобто ті самі команди, що використовуються в звичайному терміналі. Так, тут я вже, по суті, запустив Surface Flinger. Тобто він от тут вже відображено, тобто в нього є дуже багато різних процесів. Тобто ми можемо доступитися до любого, не процесів, а потоків, перепрошую. Багато різних потоків. Вони мають свої певні функції. Ми можемо вибрати якусь певну функцію, встановити, наприклад, на ній breakpoint і вже дивитися змінні, чи там задавати якісь певні умови і тому подібне. Також ми можемо, коли ми виставляємо breakpoint, ми маємо можливість, коли програма працює, зупинити тільки цей потік, на якому зупинився цей breakpoint. Бо в попередньому випадку ми, по суті, зупиняли повністю процес. Тобто, якщо подивитися по потоках, тут видно suspended. Тобто на всіх, да, на всіх. От, а в цьому випадку це, в принципі, тільки для одного нашого потоку. Running user request означає, що є breakpoint в цьому потоці, виклику цієї функції. Так, я тут надав перелік корисних посилань. Тобто тут є також посилання на GDB-сервер, на GDB, тобто ці інструменти, які нам, можливо, потрібні будуть для роботи. У мене, в принципі, все, щось доволі швидко. Можливо, є питання, я розкажу ще щось.